Земельна ділянка для учасниці АТО та парковка для ОСББ. Депутати земельної комісії Луцькради влаштували виїзне засідання, аби на власні очі побачити ділянки, щодо яких з них звернулися лучани. Одразу ж на місці вони й обговорили варіанти вирішення цих питань. Учасниця бойових дій, старший лейтенант 95-ї бригади Сніжана Ломанець, нині перебуває на службі. Жінка хоче отримати частину землі в місті Луцьк, яка знаходиться поблизу будинку її батька на вулиці Гнідавській. Саме з цим проханням вона й звернулася до комісії Луцькради з питань земельних відносин та земельного кадастру. Город був безпосередньо батька, діда. Звернулася учасниця АТО щодо утримання саме цього городу для будівництва та обслуговування будівлі споруд. Тому ми рекомендували управлінню архітектури та містобудування внести зміни в генплан щодо перенесення зелених ліній безпосередньо з цієї території, а потім звернутися дані громадянці для отримання подальшого дану земельну ділянку. Під час земельної комісії депутати також поїхали на проспект Перемоги, 28. Тут у багатоповерхівці створена ОСББ. Територія навколо охайна та огороджена, а зовсім поруч є паркомісця для автомобілів. Мешканці захотіли цю парковку теж відгородити для свого ОСББ. Для цього просили у Луцькради розширити межі їхньої земельної ділянки. Ми виїхали на територію, побачили ситуацію, рекомендували ОСББ внести зміни, а саме щодо цієї парковки, виключити її, хай вона залишається в комунальній власності, того, що вона обгороджена, і хай користуються фактично що і садочок, що і інші сусіди, а їм сформувати земельну ділянку безпосередньо саме без цієї парковки. Однак земельну ділянку їм таки розширять, адже поряд є ще одна, яка нікому не належить, та ось її потрібно розчистити від бур'янів та сміття. Тож депутати рекомендували залучити працівників муніципальної варти, аби ті навели тут порядок. Катерина Возняк, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.